Путін приміряє передвиборчу валізку. День народного єдинства з Гітлером. Міністерство щастя Україні лиха. Це Байрактар Ньюс. Програма, яка не залежить від постачання партнерів. Полетіли байрактарчики. Байрактар Ньюс. Як то кажуть на Росії, в п'ятий раз не... Резиновий поп. Пуйло піде на вибори і зможе залишатися при владі ще 6 років. Виходить, якщо він здохне через рік, то тіло його буде досиджувати при владі ще 5. Цю інформацію про наміри бункерного агенції Reuters підтвердили цілих 6 анонімних джерел. Тільки нікому. Путін точно йде на вибори. Це 100% інфа. Я теж таке слышав. Підтверджую, я рядом стояв. А я в це время лежав, но теж слышав. Ця новина може порадувати лише офіцера, який носить за пилом валізку з державною таємницею. Бо де іще ти будеш отримувати такі гроші за лайно? Але Пісков заявив, що чемоданно-наповнювач ще не прийняв рішення йти на вибор. Ну ніхто ж собі, яку інтригу закрутили. Ну а хто ж піде на вибор? Може Навальний? Чи може Жириновський для такого воскресять? І з Зюгановим вийдуть у фінал? Та ні, рабам буде запропоновано обрати, хто саме продовжить війну з перевірених кандидатів. Удмурт, виїзний, парадний. Також серед кандидатів. Той, що ходить у натовпі. Мама, сфоткай! Мама, сфоткай! Пожалуйста, валяй, пожалуйста! Той, що бухає. Да, ми ділимо це. Чахоточний. Як була острий, так і остається. А острі... Извините. Ну і, звісно ж, переляканий бункерний. І якщо ця виборокханалія не припиниться, то в майбутньому на Росії ми почуємо такі заголовки. Путін котиться на вибори на інвалідному візку і буде капатись при владі ще 6 років. Путін помре на виборах і пробуде при владі ще 6 років. Путіна зберуть по частинам, і він пробуде при владі ще 6 років. Поминки цієї, так би мовити, людини – це буде велике свято. 140 мільйонів однакових рабів. На Росії відсвяткували День народного єдинства. Ви готові обоссаться від радості при крикі «Росія»? Звісно, да, да, да! Ви прийняті! Це те свято, коли дагестанці смажать сосиски на вічному вогні в Москві? Ні, ти що? То 9 травня, а це День народного єдинства. Перекладаючи на рідну, день тих, кого приручили та поневолили. День консервів тих, кого можна використати. День тих, кого так по-отечески вони називають чурками, урюками, азірами та косими гастарбайтерами. Хто як обзивається, то так і називається. Святкування Дня єдинства росіян почалося іще тиждень тому у Махачкалі. Коли російські дагестанці шукали російських євреїв, бо самим День єдинства святкувати якось не цікаво. Здрасті, цар. О, а тебе в турбіні так і не знайшли. А яке свято на Росії проходить без гойда концерту? Спочатку, аби свято вдалося, школярів по всій країні вчили зігувати в такт музики. Піднімайте руки вверх, я русский, толчок должен быть, небо. Ну а потім співаючи зет-нацист-шаман під пісню «Я узкий» влаштував на сцені ядерну гойду. Ех, як хотілося, щоб у той момент йому відкрили валізку Путіна. Там і без фаєр-шоу було б ефектно, якби ляпнув з усієї сили. Чудове відео, ну, як мінімум, окрім відчуття огиди. Шаман подарував нам новий мем. Але справжнє російське єдинство. Кацапам влаштовують прильоти хаймарсів та стурмшедов. Після яких в одній ямі дружньо лежать удмурти, дагестанці та інші кацапи. І ти на кнопочку нажав,
і більше його ніколи не побачиш. Рудий Штірліц ще ніколи не був такий близький до провалу. У вересні цього року українські журналісти спровокували на вигук «Слава Україні» лідерку отрядів ПУЛА Людмилу Іванівну. Слава Україні! Слава Україні! І після цього вона більше не з'являється на їхніх відео. Я стояла і буду стояти! Вже два місяці, як руда з Віагри 60+, кудись зникла. Реально, де вона? Ну, тут два варіанти. Або тупі ФСБшники зараз катують тупу бабку, або у Рашці знову дефіцит цукру, і вона зараз у цьому натовпі. Куди поділась та чому більше не приймає участі у зйомках цього комедійного шоу, розкаже Олександра Машлятіна в образі Людмили Іванівни. Байден! Добрий вечір, товариші зрителі. Пришло время объяснить, почему я не принимаю участие в новых роликах старых маразматиков. Нет, я не окочурилась, как пишут многие мои недоброжелатели, в основном мои дети и соседи. Это ж подумать, выгнать меня только из-за того, что я слово «Байден» недостаточно истерично сказала. Так они меня, заслуженную путинистку, как последнюю дрянь, с улицы на улицу выкинули. Ай-яй-яй, вы что же думали себе такое? Я на вас отдала лучшие пенсионные годы в жизни. Да у меня два зуба выпало, когда я Байдену угрожала. А я же единственная, кто реально от фразы «многоходовочка Путина» научилась получать этот оргазм. И это в мои годы. Вы ж без меня ничего не сможете. Я ж единственная, кто после слова «Макрон» не спрашивала, от чего это лекарство. Знала, что Трамп – это не то, что к самолету подают. Правда, девочки? Ой, постоянно забываю, что там никого нет. Я думаю, что меня эта молодуха 63-го года рождения посидела. Степановна. Она не иначе. Я как-то зашла в главный офис нашего отряда. Ну, на лавочку возле первого подъезда. А там эта шмара пенсионная ему давление меряет. При всех, не стесняясь, на улице. Тьфу! Прошмандовка гипертоническая. Да она же бездарь, от нее толку ноль. Просто стоит и все. Я в нескольких выпусках вместо нее свой чайный гриб ставила, и никто даже не заметил. Расскажу вам всю подноготную, как устроены отряды Путина изнутри. Значит, вербовка участников проходит в местах скопления пенсионеров. А это поликлиники, собес и ближайшие мусорки. Именно там находят людей, которые должны говорить о величии и процветании России. Я очень сомневаюсь, что без меня Путин выиграет на выборах. Я, Людмила Ивановна, объявляю о наборе в отряды Байдена. А, Путин, боишься? Правильно делаешь. Орвел чекав на це. Голова Радфедора Сосії Валентина Матвієнко закликала ухвалити закон про загальне щастя та створити Міністерство щастя. Давайте ми создадим в Росії Міністерство щастя, да? Ту відомство, через яке будуть проходити всі рішення, всі закони на предмет того, а зробить ли цей новий закон або нове постановлення правительства людей більш щасливими. А ну, блядь, всім бути щасливими! Быстро! Озброєні наряди поліції будуть слідкувати за тим, щоб люди на Росії ходили щасливі. А якщо ні, на 15 діб до кімнати сміху. Рашка, г***о! Що Русня вважає щастя? Якщо не провалився жодного разу за зиму в дерев'яний туалет, це щастя чи диво? Привітствую! Прийшов сообщити, що ти щаслив. Да? Да. Не знал. Ну как же. Вот бумага. Василий Семенов счастлив. А вот повестка на СВО. Поздравляю. А я вважаю, що Генштаб – це українське міністерство щастя. Бо я щасливий кожен раз, коли дивлюся зведення Генштабу про втрати. Нацгвардія.
Кращі дистриб'ютори квитків на концерт Кобзона. Син Євгена Пригожина Павел став новим головою ПВК «Вагнер» у складі Росгвардії. Сину після вбивства татка лишилося все його майно. А це і перуки, і багато іншого. На кадри попав і шкаф з колекції паріків і бород, пакети з пачками доларів, золоті слідки весом по кілограму і колекція паспортів. Що ж буде робити син? Їздити по дитячим колоніям суворого режиму? Та що ти таке кажеш, Саня? Пашка Пригожин воював на Донбасі і вже встиг показати себе як кваліфікований спеціаліст зі знищення бійців. Щоправда, своїх. После того, как Павел выложил фото в натовской форме во временно оккупированном поселке Кадиевка 10 декабря, где члены ЧВК «Вагнер» обустроили базу, на следующий день туда прилетел украинский подарок. Щоб здобути авторитет, Паше треба пройти великий шлях. Спочатку навчитися готувати. Потім відсидіти. А вже потім сідати в літак до Твері. Це ж було вже. А як же ж вислів «не лізь поперед батька в пекло»? Хоча стоп, батько вже і так там. Температура плюс 50. Все, як ми любимо. Якщо син Євгена Пригожина, Пашка, став новим головою ПВК «Вагнер» у складі Росгвардії, то молодша донька Пригожина Вероніка ще не визначилася, хто вона по житті. Сексі-мамочка, соска-нерялка. Я от думаю, ш**ує чи не. Але якщо так, відпочиваючи в Об'єднаних Арабських Еміратах... Мені плохо. Я заснула в 7 часов утра. Вероніка ще й цікавиться, як справи на батьківщині. Як там в Росії? Холодно, мабуть, да? То, можливо, вона сама хотіла очолити справу батька. Уявляю, як образиться донька, дізнавшись, що не вона очолить ВАГ. Блювала утром в 12 часов утра. Бігла обратно спати. Тим більше у неї такий вигляд, що вона вже у свої 18 пройшла не одну війну. І готова вплутатись в головну за місце голови Вагнера. А там на кону багато чого. Вербувати зеків. Погрожувати Шойгу. Зрештою, бути підірваним. Для мене це, якщо що, ну, сурово. Більш детально про життя дівчини, яка ставить філософські питання, дізнаємось у самої Фіони Пригожиної. У виконанні Ірини Сопонаро. Шойгу! Герасимов! Где боєприпаси? Та не пугайтесь. Бать не воскрес. Пока что. Короче, мужики, меня зовут Вероника, я дочь Пригожина. И теперь я буду вместо бати. Я с удовольствием продолжу дела отца. Буду ездить по зонам и вербовать зэков. Собственно, другие мужики на меня даже не смотрят. Грустим по папке часто. Но вдвоем пить уже не то. У меня с отцом очень было много общего. Ни меня, ни его не воспитывал отец. Если бы я возглавила новый поход на Москву, то вагнера пошли бы за мной стопудово. Чисто за похоти. Половина мужиков во время жесткого секса представляла лицо своего начальника. А тут представлять не надо. Батя же со мной по всем вопросам советовался. Брать или не брать Бахмут? Идет или не идет ему борода? Лучше в попу раз или вилкой в глаз? Все жизненно важные вопросы только со мной. Тут вместо меня ЧВК «Вагнер» хочет возглавить мой брательник. Не ведитесь. Он молодой и еще пороха не нюхал. А я вот уже все нюхала. Если Путин думает, что я поверила в эту сказку, будто батя нанюхался кокса и сам себя взорвал, он ошибается. Но я же знала батю. Батя никогда не нюхал в самолете. Это было его правило. В самолете только ширка. Он у меня принципиальный был. Есть ли у меня обида на Путина, что убил отца? Нет, абсолютно. Ну, с кем не бывает. Он уже в Украине 300 тысяч русских положил. Че, всем злиться? Я должна возглавить Вагнер. Я тоже умею стрелять с автомата и не мыться неделями. Хоть есть горячая вода. Вся в отца. Я наследница, а не тот вымыт. Короче, я рассчитываю на российское ПВО и на то, что брат будет часто летать над Тверской областью. Дочь Шойгу, дочь Герасимова, где, сука, лайки под моим видео?
Поки головною зброєю від Київдержадміністрації залишається бруківка, «Укроборонпром» розробляє насправді дієві речі. За словами гендиректора підприємства Германа Сметаніна, в Україні почалося серійне виробництво українського аналога «Шахет», який може летіти на 1000 кілометрів. Бруднодупі. В цю гру можна грати вдвох. Як люди, які пов'язані з кіноіндустрією, бажаємо «Укроборонпрому», щоб це виробництво було не серійним, а багато серійним. Ей, Русня! Шо! З обличчя! Це дуже страшно. Тож, Русня, думайте перед тим, як цілити ракетами по нашій енергетичній інфраструктурі. Наближається зима і думки, що кацапи будуть мерзнути, звичайно, зігрівають. Але давайте подбаємо про наших захисників на фронті. Хоча там дуже гаряче, але теплі речі та засоби захисту завжди будуть у нагоді. Тож не відкладайте на потім донат, який можна зробити сьогодні. Наблизьте велику перемогу будь-якими за розміром сумами. Слава Україні! Героям слава! Бей, москаля, де ведеш, бей, москаля, що сидиш, бей, москаля, бей, москаля, най тобі поможе ця вся наша земля. Бей, москаля, де ведеш, бей, москаля, що сидиш, бей, москаля, бей, москаля, най тобі поможе ця вся наша земля. Бей, москаля, де ведеш, бей, москаля, що сидиш, бей, москаля, бей, москаля, най тобі поможе ця вся наша земля. Бей, москаля, бей, москаля, най тобі поможе, це вся наша земля. Най Бог помагає.